щоб досягти успіху в будь-якій справі, треба робити всього дві речі. Слухати, що нам каже Господь, і з вірою діяти кожного дня. Саме так робили люди, які причетні до утворення і розвитку Церкви Царства Боже. Перші події і заходи, що посприяли створенню Церкви Царства Боже у місті Луцьк, відбувалися ще у кінці 80-х. Для всієї країни це був час особливого пробудження. Час, коли християни почали шукати нових форм проповіді. До таких активістів належали і пастори майбутньої церкви Олександр та Ольга Руденець. Оскільки я себе пам'ятаю, то я завжди був націлений на креатив, щось зробити. І я бачив, як багато є всього гарного в Божому творінні, в світі, як люди використовують щось нове і розвивають його. І в церкві, де я був, це було дуже закостеніло все, дуже так все одноманітно. І я там вже старався робити якісь постановки, сценарії складав, створив два оркестри. Тобто шукав нові засоби, нові барви. Чому це Бог і Його церква, і Євангеліє має бути отаким от сірим і одноманітним, і тільки донесеним одним способом, просто розповіддю. Адже Бог все це створив для того, щоб заявити про свою славу. Як я виховувалася в віруючій сім'ї, і мама з татом завжди приймали людей, годували, і бідних, і каліків нас ночували вдома. І ми знали, що потрібно служити. Ми з дитинства були навчені тому. Коли відкрилась можливість благовіствувати, то я був в перших рядах. День і ніч ми робили це активно, і були різні засоби, як це робити. І, зокрема, ми познайомилися із друзями із Польщі, із Вроцлава приїхав молодіжний театр. Театр пантоміми. Євангелізації різні, там танці в центрі вони показували. Ми по вулицях, в парках, в дитячих садках, в селах скрізь їздили, ставили сценки на біблійні сюжети. Це про Вартимея було, а також про розп'яття Ісуса. І це так зворушувало людей, люди плакали, приймали Ісуса своїм Господом і змінювали своє життя. Потім ці брати молилися із тими людьми, які вже в нас були, і вони пророкували мені, що має початись церква, і я маю повести ту церкву як пастор. Ще перед тим я 3 роки проповідував на державному радіо проводовому. І в цьому дротовому радіо в неділю ввечері була програма «Жива вода», можливо, хто старожили нашого міста, ви пам'ятаєте, ми читали тексти з Біблії, а також я давав тлумачення короткі на нього, це було ввечері щонеділі. І от такі гори листів писали люди, і треба було відповідати, і я як міг відповідав, потім побачив, що я фізично не можу цього робити, і я став запрошувати цих людей на біблійний клас. І біля 40 людей відвідувало, були різні там люди з різних церков, і ми як могли вчили їх Слову Божому і вели їх разом, як їхні пастири-лідери, до Бога. Потім ці люди ходили в різні церкви, і коли ось приїхали поляки з того часу, я молився, і Бог мені сказав, так, я готував тебе, я почув його голос, реальний голос. Він каже, я готував тебе для цього, і ти маєш почати мою церкву, послужити тим людям з вулиці, які взагалі нічого не знають, бо прийшов їхній час. І я відповів Богу так, і пішов, і почав служити. Це було в 92-му році. Як зареєструвалася наша церква, ми далі почали служити людям. Чоловік з гітарою, я з віршиками, і так ми якось такі проводили євангелізації, їздили в тюрми, їздили в інші місця, в табори їздили, проводили служіння, в місто виходили. З гітарою співали, прославляли Бога в парку. Коли я прийшла в цю церкву, тоді вона називалась Незалежна Христова Церква. То було десь чоловік 7. Мені пастор каже, що чи не хочу я взяти бібліотеку. Бібліотеку треба було носити раз на тиждень в якесь чи в училище, чи в інститут, чи куди хочеш приходити з картотекою. Партії не було, комуністів не було, але мене всі знали, тому я пішла спочатку в компартії. Я спросила дозволу, чи можна там викласти мені бібліотеку. Я виклала ту бібліотеку, до мене почали підходити, і ото ти що, торгуєш книгами? Я кажу, та ні, це бібліотека. А бібліотека звідки? Я кажу, Незалежна Христова Церква. А від кого незалежна? Я кажу, тільки від Бога залежна. І всі почали, ти?
А ти що? Я кажу, да, я стала віруючою. Ти віруюча? З мене почали сміятись, що як це? Я віруюча стала. Про існування і силу живого Бога я узнала від своєї колеги Світлани Ломанової. Вона приходила до нас на роботу і розказувала те, що Бог зробив в житті її мами дуже великі і чудові дії. Вона отримала зцілення від таких хвороб, таких дуже складних і тяжких, які не могла багато років звільнитися. І я зацікавилась, думаю, що це такий за Бог, і що це за церква, яка проповідує такого живого, сильного, великого Бога. І коли вона розказувала про його велику і сильну любов, просто зародилася ця любов до Бога і в мене. Пам'ятаю, коли я був маленьким хлопчиком, якраз утворювалась церква, і Бог так дивно влаштовував все. Різні люди з-за кордону, з України приїжджали сюди і просто тратили свій час для того, щоб завоювати людь для Ісуса. І пастор теж був такий ентузіаст наш. І, можливо, мені як дитині було прикро, що менше уваги пастор звертав на сім'ю, більше на служіння. Але зараз я тішуся, тому що церква переросла в таку велику організацію, де я маю задоволення всіх своїх потреб. І ця праця не була даремною. З часу реєстрації Незалежна Христова Церква щотижня проводила недільні богослужіння. Перші зібрання налічували до 100 осіб. Олександр Руденець був водночас і проповідником, і лідером прославлення. Пам'ятаю, як ми починали церкву, то я грав на гітарі, ми з матушкою співали вдвох. І то таке було поклоніння і прославлення. Все, що ми могли, ми всім служили нашими талантами, якими нам Бог дав через наших батьків. Потім людей ставало більше, і ми вже перейшли у будинок культури, і цей зал великий. Я просто кликав, я музикант сам, і мав багато знайомих. Ігоря Буцеровського, знаю його весь Луцький, зараз вся Україна. І він приводив хлопців, доводилось навіть платити гроші, щоб вони просто грали в нас за гроші на недільних служіннях. Але вони чули Слово Боже, більшість з них стали християнами, Бог торкнувся їхнього серця. Перше знайомство моє з церквою нашою було десь приблизно 95-96 рік. І тоді якраз в будинку культури були служіння. Мене привів туди Буцеровський Ігор, як всіх багатьох музикантів. Я тоді познайомився з пастором. А надалі я прийшов, знову ж був проєкт такий «Стопсін». Ігор організовував, коли вже церква збиралася в Ляльковому. От тоді я покаявся в Ляльковому театрі. Був цікавий проєкт в драмтеатрі «Зупини гріх». І тобто, я приймав в ньому участь. Павло Кучер. Катя Гльоза, Ігор Буцеровський. Тоді було дуже багато музикантів. Бог привів в нашу церкву Павла Кучера. Це був вибух любові Божої і вибух прославлення. Для нас це було великим натхненням бачити такого прославителя. І саме цікаве, що за цей період ми дуже здружились. Саме цікаве, що за цей період ми пізнали, що Бога потрібно прославляти, проголошуючи, що «Я тебе славлю, ти мій Бог». І це працювало в нашому житті. Прославлення було, коли я прийшла в церкву. Воно було на рівні, любительському рівні. Потім прийшов новий лідер до нас, Павло Кучер. Він нас почав вчити про посвячення. Перші такі самі ми взагалі не розуміли, що таке прославлення. Ми собі співали Богу пісні з «Та й годі». Спочатку співали тільки під фортепіано. І там щось один мікрофон, стояли один біля одного і дуже боялися. От. І потім потрошки вже була така, формувалася командочка маленька. Сини пастора грали на гітарах, я вже грала на клавішах. І цей лідер, який був у нас лідером, Павло, він грав на барабанах. І пам'ятаю, зібралося прославлення, Павло достав десь там з куртків пепсі і святкував день народження. І це мене вразило, що він не просто займається музикою, а піклується про людей. Павло передав мені керування групою. Ми збиралися вже в кінотеатрі «Промінь». Помінявся трошки склад,
самої команди. І вже ми набрали такі невеличкі, як начебто хор, теж непрофесійних людей, всіх бажаючих. Я маю освіту тільки музичну школу, я не співала ніколи, тільки на піаніно музичну школу закінчила. Тут мені треба грати в пісні, які я ніколи не грала, і там і співати, і кудись людей вести, куди я сама не знала толком куди. І ще додавалися люди, які дуже розумні і покінчали училища, і консерваторії, і всі справи. Я маю цих всіх дорослих розумних людей докупи звести якось щось з ними ліпити, якесь служіння, і щоб подобалося Богу. І ще крім того, щоб люди почали відчувати Божу присутність через те, що ми робимо. Ну, але якось так шукала того шляху. Ще маленьким хлопчиком моя сестра, яка була на той час лідером прославлення, вона брала мене із собою на кожне служіння. І я бачив із середини всю ту, так би мовити, кухню, в якій варилися ці люди. Я бачив технічну складову, деколи доводилося допомагати крутити якісь шнурки, носити речі, розставляти апаратуру, коли ми знімали кіноконцертний зал «Промінь» і не мали змоги прийти на все готове. Інколи доводилося бувати на молитвах перед служіннями і участвувати в них. І я скажу, що навіть тоді, коли я був малим, мені це все дуже подобалося через те, що я бачив, яку ціну платять ці люди, виходячи з дому о 7 годині ранку, готуючися до служіння. І це захоплювало мене, і я бачив, можливо, себе тоді у цьому служінні, в своєму майбутньому. І Бог дав мені талант співати. І зараз я займаю ось таку посаду, як лідер цього служіння. І скажу, що я вірю, що це місце, яке він для мене планував, і до якого він мене готував з самого дитинства, коли я бачив це все зсередини, бачив те, як духовно ростуть люди, як люди ростуть практично в своєму служінні, в своїх вміннях, в навиках. Зараз мене оточують люди, які є професійними музикантами. Я не маю ніякої освіти музичної. Але я бачу, як Господь єднає людей, які, можливо, зовсім різні по своїм професійним навичкам, по якимось практичним підходам до справи, але у Господі ми складаємо просто єдиний організм. Ми отримали чудову групу прославління, яка сьогодні одна з найкращих в Україні за якістю, за професійністю і найголовніше – за Божою присутністю, за помазанням, як ми його називаємо. Це не просто концертний мистецько виконані твори, це люди, які співають хвалу Богові безпосередньо, які ведуть весь зал в цій літургії, щоб звеличити і прославити, і поклонитись Господу. Вони це роблять з музикою і співом. І Бог приходить і не покриває цю територію, там, де його ім'я лунає. Він покриває своєю присутністю, своїм особливою атмосферою. Приміщення, в яких проходили богослужіння, були різні. Одна з кімнат Українського товариства глухих, будинок культури «Просвіта», а згодом невеличка будівля, що знаходилась навпроти Волинського обласного театру «Ляльок». Я пам'ятаю, що тоді в керівництві міста був такий пан Гніздюк, хороший чоловік. Він надав нам будиночок, де зараз стоїть пам'ятник Миколаю. І там було перше місце нашої церкви, де ми збирались, проповідували, де видавалась гуманітарна допомога, де відкрився книжкове служіння, магазин, в якому ми давали літературу безкоштовно, також продавали те, що купили, благословляли людей Словом Божим, щоб поширювалася благовістка через друковані засоби. Також почалася недільна школа там. І матушка служила діткам. Були різні приміщення біля міської ради, потім рядом було приміщення, у нас був офіс церкви. Але особливо я пам'ятаю будинок «Просвіти». Там у мене була група, яка складалася з 53 діток. І я була одна вчитель. Це прекрасні були дітки. Самий старший вік десь були 10. І 5 років, сама менша дівчинка була. Я зараз
Навіть дивуюся, в цей час, як не було ні комп'ютерів, не було ксероксів, ми через скальку малювали, перемальовували. Це ночами я малювала різні картинки, робила їм подаруночки. І це потрібно було на кожну неділю такій великій кількості щось зробити. Я пам'ятаю, як я завжди по ночах допомагала мамі готуватися до уроків недільної школи. І мені це було в радість. Ті дітки, які були в моїй групі, зараз вони самі виховують діток, сімейні, вони вже одружені, мають своїх діток і викладають в недільній школі. Оця маленька дівчинка Олічка, яка сиділа на першій парті, нічого не розуміла, сама маленька була в нас. І в неї було місце на першій парті, там завжди були карандашики і листочки. І тільки запускала діток після прославлення в клас, вона сідала і зразу починала малювати. Зараз вона вчить, викладає уроки в недільній школі. Пам'ятаю одне, що я сиділа завжди на першій парті, і мені наша матушка Ольга Семенівна давала розмальовку у ліпці. І я розмальовувала, поки інші діти слухали урок, ну, біблійну історію. І хоча я там малювала, але все одно я чула це. І я знаю, що зараз, ну, завдяки цій недільній школі, завдяки матушці, і тим, що вона вкладала в нас, я знаю, що я виросла на цьому, я вдячна їй. І пам'ятаю ще таке, що на пастора і матушку ми казали дядя Саша і тітя Оля. І це було настільки рідно і близько, і ми їх дуже любили, завжди обіймали. І ну, ми була така дружня церква, недільна школа, хоч були всі дітки різного віку, але нам було весело і цікаво проводити там час. І один випадок, який мені от я зараз згадала, був такий, я була вагітна четвертою дитиною і починала урок, стояла щось, розказувала дітям, а потім захотіла сісти. І я сіла не на лавку, а на підлогу. І ви знаєте, що мене дуже вразило, що не одна дитина не засміялася. І вони всі такі були, як перелякані, такі. Ну, мені здається, що дітям можна було і сміяти, смішно було б. А вони такі всі з повагою так до мене поставилися. Недільну школу я прийшла маленькою дівчинкою, мені було, напевно, десь років 7 або 9. Пам'ятаю, що тоді пастор Ольга вела недільну школу, і вона постійно займала нас якимись такими речами цікаві. То ми придумували якісь там вірші, ми мали розповідати, то ми мали якісь сценки ставити. Я пам'ятаю, що я приймала участь у сценці про 10 розумних і нерозумних дів. Але мене чомусь оприділили в групу, там, де нерозумні діви, і мені було так сумно, бо я думаю, я ж так і Біблію читаю, і молюся, і ну, взагалі люблю Бога, і все, чого я маю бути нерозумною. От, але відіграли сценарій, і я так запам'ятала це надовго. І до сьогоднішнього дня стараюсь бути мудрою все ж таки дівою, бо це дуже важливо. Ще на початку церкви недільна школа була маленька, і у нас не було таких гарних класів, не було такої гарної різноманітної літератури. І саме цікаве, що ми не знали, ми не вчилися, не знали якихось програм, у нас не було програм, але сам Бог, він надихав нас говорити дітям про Боже Слово, про характер Бога. Так натхненно і так в помазанні, що діти просто з задоволенням слухали і з нами разом працювали на цих уроках. Я пам'ятаю, коли приїжджали до нас у церкву гості із-за кордону, для нас була велика радість, тому що вони привозили багато різних солодощів, цукерок, які ми в житті не бачили ще такого в нашій країні. І ми разом з ними ходили по місту біля діток, роздавали ці солодощі. І ну, для нас, дітей, це було так ну, гонорово, тому що це наші гості і такі хороші подарунки. І ми дивились на цих діток, на їхні посмішки і бачили щастя в їхніх очах. Колектив наш дитячий, який був при церкві вже давно, був такий дуже дружній. Ми багато чого хотіли робити. Ми хотіли виступати, ми вчили вірші, пісні. І знову ж таки, повторюсь, нас ніхто не заставляв цього робити. Колись, коли мені було десь років 9, мабуть, ми вирішили створити таку домашню групу для діток. І ну, це була така велика дивина усім дорослим, тому що ми самі раз в
тиждень збиралися, ми молилися самі, ми співали, ми читали Біблію, потім ділились кожен своїми враженнями від прочитаного. І це був хороший час. Я пам'ятаю, коли моя мама прийшла до церкви, вона привела мене з собою. Це ще було навпроти лялькового театру. Я можу з певністю сказати, що те, що я там чув, воно дуже повпливало на моє життя, воно виховало мене як свідомого громадянина і моєї країни, і мого міста, і надало мені такі моральні цінності, яких я не міг би почути десь на вулиці, чи не міг би побачити це по телебаченню. Це було таким хорошим зарядом для мене, хорошим часом, тому що я пам'ятаю, як ми там гралися, як я брав багато участь у різноманітних сценках, як мені давали змогу розвивати той талант, який в мені є. Я пам'ятаю, як я співав. У нас багато служінь для діток, завжди функціонує 5, 6, 7 груп. Починала маманя одненька, потім вже стало багато їх, вже друге покоління виростає з недільної школи, людей, служителів, які вірні в роботі, які зросли в церкві, які зовсім інші якісно люди з іншим світоглядом. І ми віримо, що майбутнє за недільними школами церковними, які будуть виховувати нових громадян для України. Коли мені було десь років 13-14, на загальних зборах наші служителі та вчителі недільної школи висунули мою кандидатуру для того, щоб я очолила нашу недільну школу при церкві. І для мене це, ну, був такий сюрприз, тому що я ще була зовсім юна, але тим не менше для мене це, ну, було таке якесь підбадьорення, тому що я відчувала, що ці люди, значить, побачили, що я відповідальна. Поступово щотижнева робота недільної школи наповнилася різного роду гуртками. Діяли гурток співу, танців, драми. Далі ця діяльність трансформувалась у веселі ігри і розваги у дворах будинків. Сотні дітей з радістю відвідували ці зустрічі. Десятки стали частиною церкви. Багато років я не поступаюся цим місцем. Я служу в недільній школі. У нас є хороший колектив вчителів, які гарно займаються з дітками, до кожної дитини мають особливий підхід. У нас є багато класів, оздоблених різними іграшками, різними додатковими матеріалами. У нас є багато діток. Табір, який ми проводимо літом, знає все місто і не тільки. І я сподіваюся, наступного липня на початку ви знову поїдете в наш табір і чекаємо на вас і будемо раді служити вашим діткам. Церква, Царство Боже – то справа нашого з Олею життя. Найголовніша справа, я б так сказав. Може навіть, ну, всі кажуть, що народити діток і підняти після себе – це дуже важлива справа. Але я б сказав, що, ну, це приватна, особиста. Якщо взяти як місце, як самореалізацію нашу, де дійсно ми знайшли своє місце в житті, в державі, в народі, в краю, де ми живемо, на нашій батьківщині малій і на великій батьківщині Україні, а головне в Царстві Божому наше місце. Кожна людина в пошуках, щоб бути максимально ефективною, не робити те, що не твоє, просто кажучи. То ми робимо якраз те, що наше. Ніколи б не вірилось і не думалось, що ми будемо в тих позиціях, які ми маємо зараз. А зараз, дивлячись на, як то кажуть, зверху вже на історію, ми дуже щасливі, що ми це робимо. Церква – це моє життя, це моя сім'я. Я навчилась більше довіряти Богу, довіряти людям, більше любити, більше жертвувати. І все. Ви знаєте, так як я виросла в віруючій сім'ї, і я не розуміла, які є, можуть бути проблеми в сім'ях. А коли в церкву приходили люди, приходили з світу, приходили побиті, приходили з такими проблемами, ви знаєте, що в той час, що які проблеми здавалися в мене проблеми, то дивлячись на тих людей, в мене це не були проблеми. Це були якісь мої примхи і все інше. І я по-іншому почала дивитися на своє життя,
на майбутнє, на життя людей. І церква для мене все. Що мені дала моя церква? Моя люба єдина церква. Перш за все, життя. Тому що до того, як я пізнала Господа, покаялася і прийшла в нашу церкву, мені ні одного дня жити не хотілося. А тепер я живу, тому що я з Господом. І я дякую Богу, що Він мене знайшов, потрібний йому час. І привів до себе і в нашу церкву. В церкві Царства Боже я знайшла Ісуса Христа, як свого Господа і Спасителя. Я знайшла нових друзів, знайшла любов, підтримку. Це сім'я, яка стала дійсно для мене рідною сім'єю. Я дитина віруючих батьків, і все моє життя було в церкві, бо батько був в церкві завжди, і ми всі там товклися. І все, що я маю, чого я навчився, досягнув, можливо, чогось я досягнув в житті, все це завдяки тому, що не тільки Богу, а завдяки тому, що я був, товкся, проводив час в церкві Царства Боже. Моя дорога церква мені дала сім'ю Ісуса, дала життя в Ісусі. Я тепер спасена, я тепер царська дочка. Я тепер знаю, що у мене в житті все буде добре. Мені наша церква, Царство Боже, дала дуже багато. Навчила мене ще більше любити, як я вміла. Навчила шанувати те, що ти маєш, і радіти від того, що маєш. І не, ну, щоб мати весь час мир і спокій в серці. Більше всього я шукала Господа, і я його знайшла в цій церкві. По-перше, церква мене навчила розуміти Слово Боже, читати його і використовувати в своєму житті. Саме найперше, я тут знайшла сім'ю. О, і в цій сім'ї є місце для кожного. Тому що моя сім'я, я не мала ні братів, ні сестер, в мене була одна тільки мама. А тут в мене і мама, і тато є, і пасторова дружина, і багато братів і сестер я знайшла. Церква Царства Боже практично виховала моїх дітей і дала їм можливість розкрити і реалізувати всі свої таланти. Саме тут я отримую здорову їжу від нашого пастора і таким чином можу тримати своє духовне здоров'я в належному стані. Церква нам дуже подобається, реально хороший духовний піща здесь преподносится. Люди хорошие. Мы в этой церкви получили, можно сказать, семью. И очень рады за то, что приехали именно сюда и именно в эту церковь. Реально классная церковь. Спасибо всем пастору. Мне церковь Царство Божие дала, перед всем, это любовь, семью, много друзей, много людей, которые переживают за тебя, цікавляться тобой, много людей, которые моляться за тебе, і перш за все церква мені дала прекрасного пастора і його матушку. Кожна людина тоді щаслива, коли на неї є попит, коли вона комусь потрібна. І в моєму житті були десятки тисяч людей, де я бачив, що я їм потрібен. І оскільки люди скористались тим сервісом, який через мене їм надав Бог, то, звичайно, і я вельми щасливий і тішуся з того, що на сьогодні я ще комусь потрібен, потрібен Богу, і в тому є сенс життя, що життя живеться не дарма, слід лишається, він у всьому видний. І найголовніше, що Бог через мене діє. Якщо через тебе проходять потоки благословінь, то ти, як просто трубка чи як провідник, відповідно від такого транзиту теж не лишаєшся неблагословенним. І це чудово, коли через мене діє Дух Святий і сила Божа, і люди отримують за призначенням те, що Бог має для них.